«18 година. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 16 листопада, 1358 день анексії Криму. В студії Ескандер Маметов. Чергові обшуки на окупованому півострові. Щонайменше 3 обшуки відбулися у Совєтському і Кіровському районах Криму. Близько 8 ранку ФСБ завітали до родини Мустафаєвих, Мустафи та Лінари. Шукали наркотики. Нічого не знайшли, проте голову родини затримали. Про те, як відбувався обшук, далі в сюжеті. Вибили двері та побили дітей. Син затриманого розповів, що силовики прийшли без постанови суду. Прийшли в 8 утра, сломали дверь, агашку заломали, понадавали по шее ему 3 человека. В масках были люди, приехали «Газелька» и 3 машины. Приехали, обыскали весь дом, везде все перерыли. Нічого не знайшли. Сусіди, родичі та друзі відреагували швидко. У дворі відразу почали збиратися небайдужі. Не говорите, что это такое? Российские татары, значит, можно так говорят. Не нашли. Зачем забирать? И нас что там закопали все? Мы привыкли татар копать. Що це таке? Згодом стало зрозуміло, що силовики затримують голову родини Мустафу Мустафаєва. Його дружина намагалася зашкодити. Попри всі зусилля, Мустафаєва увозять. Ты судья, ты прокурор? Ты нашел? Ты у меня весь дом перевернул, ребенка на коленях. Ты нашел наркотик? Кто старший здесь? Кто старший? Ты нашел? Забрали, поехали. Раз не нашли, чего вы забираете ребенка? Разбирайтесь на месте. Привыкли татар пугать. Я тут пуганный. Отца забрали в Севастополь. Постановление поговорили, показывали? Постановление суда. Крім того, обшук відбувся і в домі матері Мустафаєва, яка живе по сусідству. Там також нічого не знайшли. Реана Алієва, «Заман», АТР. Як повідомляє у Фейсбук «Кримська солідарність», дружина затриманого Лінара Мустафаєва працює вчителем початкових класів у середній школі її села і веде клас з кримсько-татарською мовою навчання. В організації заявляють, що за таким самим сценарієм розвивалися події, коли затримували Ріната Параламова. Де зараз знаходиться Мустафа Мустафаєв, невідомо. Після обшуку його дружина і старший син поїхали за кортеджем автівок, де, як обіцяли слідчі, їхатиме затриманий. Проте їм збрехали, повідомила Лінара Мустафаєва у коментарі телеканалу АТР. Дело в том, что когда мы стояли возле нашего двора, был микроавтобус, и оперуполномоченный мне сказал, что мы поедем на своей машине, они поедут на этом микроавтобусе. Они, получается, меня обманули. В течение 5 минут появилась другая машина в виде джипа, у которых не было номеров ни впереди, ни сзади. Они быстро его перегрузили туда. Сейчас мы находимся в Севастополе, возле двери МВД. Но нас сейчас туда не пускают. Почему? Потому что оперуполномоченного с нашими документами еще здесь нет. И мужа моего еще сюда не привезли. Хотя они уехали раньше нас. Ми намагаємося разом із родиною Мустафаєвих дізнатися про місце знаходження Мустафи, тож подробиці розповімо згодом у наступних випусках «Заман». Обшуки в окупованому Криму – це створення умов для примусової депортації. Так прокоментувала речниця МЗС України Мар'яна Беца останні обшуки на півострові. На своїй сторінці у Твіттер Мар'яна Беца виступила з протестом в бік Російської Федерації через обшуки та затримання кримських татар в окупованому Криму. Міністерство закордонних справ України виступило з протестом в бік Російської Федерації через обшуки та затримання кримських татар в окупованому Криму. У відомстві заявляють, що це створення умов для примусової депортації. В Олега Сенцова у російській колонії почалися проблеми з серцем.
Про це повідомив адвокат українського політв'язня Дмитро Діндзе. За його інформацією, Сенцова через постійний холод у камері спочатку загострився ревматизм, а тепер перехопило і серце. Українського режисера у Росії за сфабрикованим звинуваченнями у тероризмі засудили до 20 років колонії суворого режиму. Минулого місяця Олега Сенцова етапували аж за полярне коло у тюрму на Ямалі. І там на 2 тижні запроторили до штрафного ізолятору. В Олега почалися проблеми із серцем. Лікар попросив його дитячі картки. Я думаю, що найближчим часом ми ці картки знайдемо, надішлемо до колонії і Олегу призначать лікування. Україна на шантаж бойовиків щодо обміну полонених не піде. Про це заявила член тристоронньої контактної групи з врегулювання конфлікту на Донбасі Ірина Геращенко. За її словами, бойовики ОРДЛО і надалі намагаються включити у список на обмін кілька десятків осіб, які не мають жодного відношення до подій на Донбасі. Натомість скоїли тяжкі злочини проти України. Україна готова передати 300 громадян, трошки більше 300 тих, кого запитує інша сторона, які здійснили важкі злочини проти держави України, але там, де це дозволяє українське законодавство. І якщо ці злочини вони пов'язані з мінським процесом, ми не можемо погодитися на шантаж представників ОРДО і ОРЛО, які включають список на звільнення Потеряшку, Агеєва і заявляють, так це ж гражданин ЛНР. Вони так на повному серйозі говорять. «Здай кров, рятуй життя». Під такою назвою у Києві відбулася акція в рамках тижня безпеки дорожнього руху. Кров буде передана для використання в лікуванні постраждалих у дорожньо-транспортних пригодах. Докладніше в сюжеті. У дитячу лікарню «Охмадит» кров прийшли здавати поліцейські. Серед них Олександр Картовий. Стоїть в черзі. Розповідає, що у нього 4-та група негативна. Кров здає вперше, не хвилюється, бо все заради здоров'я дітей. У мене є дитина, тобто і це для дітей робиться, тому я прийшов сюди не задумуючись. Перед здачею крові донора заборонено їсти жирну і гостру їжу, молочні вироби, а також м'ясо. Серед напоїв табу на алкоголь, кажуть медики. Не можна здавати кров людям з хронічними захворюваннями, онкохворим. Мужчинам разрешается 5 раз в год сдать эритроциты, женщинам 4 раза в год эритроциты, цельную кровь. Самое главное, чтобы к нам приходили и нас не забывали о том, что пациентам нужны компоненты крови в течение всего года. То есть такие акции, они способствуют тому, что люди потом к нам приходят. Процес здачі крові займає приблизно 5 хвилин. Така акція проводиться щорічно, адже кількість аварій, унаслідок яких травмуються діти, лише збільшується. 3,5 тисяч дорожньо-транспортних пригод, в яких травмувалися діти. 145 дітей загинули. Потрібно акцентувати увагу на те, що часто батьки нехтують засобами пасивної безпеки дітей, такими як автомобільні крісла, бустери. Так, їх обов'язково необхідно використовувати. Кров для дітей здали понад 500 поліціянтів. Ельвіна Цитбулаєва, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Всесвітня антидопінгова агенція не поверне акредитацію Росії. В організації вимагають, аби Москва публічно визнала, що в державі існує ціла система допінгу. Друга вимога – росіяни мають допустити у закриті містечка спортсменів допінг-офіцерів. В Олімпійському комітеті Росії назвали вимоги антидопінгової агенції політичними. Остаточне рішення про участь російських спортсменів в Олімпіаді у Південній Кореї оголосить Міжнародний олімпійський комітет 5 грудня. Ми не маємо права вирішувати, хто братиме участь у міжнародних змаганнях. Це компетенція Міжнародного олімпійського комітету. Ми у свою чергу шкодуємо, що РУСАДА не відповідає вимогам ВАДА і сподіваємось, що це зміниться. В історії аукціонів з живопису за 450 мільйонів доларів, у гривнях це 12 мільярдів, пішла з молоток картина Леонардо «Спаситель світу». Полотно виставив на аукціон Крістіс у Нью-Йорку російський мільярдер Дмитро Риболовлєв. Кілька років тому він придбав полотно у 3,5 рази дешевше. Картина з зображенням Христа в убранні епохи відродження написана приблизно у 1500 році. У світі збереглося менше 20 живописних полотен. До того ж, жоден музей Нью-Йорка не має у своїх колекціях картин Леонардо да Вінчі.
Тож перед аукціонним домом вишикувалися черги з любителів мистецтва, охочих подивитися на Спасителя світу. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться на «Заман» підсумки о 20-й годині. А просто зараз ефір продовжить програма «Акшам» з Любомиром Ференсом. Будьте з нами.